Студія мультиплікації родини Тученків розмістилася в їхньому ж будинку. Тут у вільний від роботи час починається творчий процес. У кожного з членів родини свої обов'язки. 30-річна Альона – сценарист. Жінка каже, ідеї для написання сценарію їй надає власний син. Що його цікавить, на тому й акцентує увагу. Зараз готуємо відео до Дня Незалежності України, про державу та її символи. Це буде пізнавальне відео про прапор, про наш гімн, про які символи нашої країни. Після написання сценарію естафету перехоплює 7-річний Максимко. Його задача – озвучити текст, який написала матуся. Вітаю! Сьогодні ми підготували для вас відео про нашу державу, її назву та символи. Останнє слово залишається за главою родини. 36-річний Сергій Тученко збирає матеріал докупи і завдяки спеціальній анімаційній програмі змушує картинку рухатися. Спочатку я в інтернеті знаходжу якесь зображення або малюю це зображення самостійно на комп'ютері. А потім завдяки можливостям анімаційної програми приводжу його у життя, тобто додаю всілякі рухи та анімацію. Створення мультфільмів на власному ютуб-каналі родина Тученків почала займатися 4 роки тому. Саме тоді їхній син Максимко почав цікавитися мультиками. Коли дитина почала підростати, ми дуже багато уваги приділяли тому, щоб він виховувався у любові до України. Помітили, ну, в його 3-річному віці дуже полюбляв, як і будь-яка дитина, мультики. Мультиків українською в інтернеті було дуже мало. І ми вирішили для нього спробувати їх створювати самостійно. За 4 роки родина створила більше 120 мультфільмів. В кожному з них відчувається любов до України. За цей час ютуб-канал «Хмаринка» полюбився багатьом дітям. Він має майже 28,5 тисячі підписників та більше ніж 4,5 мільйонів переглядів. Втім, Сергій та Альона на цьому зупинятися не збираються. Їхня мета – 100 тисяч підписників.